Російські ЗМІ розганяють фейк, нібито Київ готує провокацію на Одеському припортовому заводі, щоб зірвати ініціативу ООН з відновлення транзиту аміаку. Мовляв, Київ має намір підірвати дахи сховищ аміаку та цехів і показати це як ракетний удар Росії. Однак немає жодних підстав стверджувати, що Україна готує подібну провокацію. Уже не вперше за час повномасштабної війни Росія намагається звинуватити Україну у тих чи інших провокаціях, аби заздалегідь зняти із себе всі звинувачення. Утім, усе вказує на те, що якраз Росія може готувати подібні інциденти. Російська пропаганда поширює повідомлення, мовляв, у Полтаві не було ударів по ТЕЦ, але місто відключають від електроенергії. Отже, відключення – це нібито рішення влади. Однак відключення електроенергії відбуваються по всій країні через розбалансування енергосистеми України внаслідок ракетних ударів. Тобто навіть при ударах по Києву відключення можуть бути, наприклад, на заході України чи от у Полтаві. Крім того, енергосистема України пов'язана із європейською. Таким чином, через удари по енергосистемі України перепади напруги можуть бути навіть у Молдові чи Румунії. Також Росія поширює фейк, нібито контрабанда західної зброї з України зросла настільки, що її сліди виявили навіть у Африці. Про контрабанду західної зброї з України заявляють лише російські пропагандисти. Натомість Європол, Пентагон чи інші безпекові органи наших західних партнерів не спостерігають таких тенденцій, а лише застерігають про ризики контрабанди. Російська пропаганда поширює інформацію, нібито військкомати будуть видавати повістки на фронт у пунктах незламності. Російська пропаганда вкотре намагається дискредитувати спроби влади у вирішенні проблеми блекаутів. Тепер нібито пункти незламності потрібні, щоб набирати людей на фронт. Суто теоретично повістку можуть видати будь-де. Закон не обмежує місця для видачі повісток. Але видача повістки не означає, що людину одразу відправлять на фронт. Повістка до військкомату може бути, зокрема, для уточнення облікових даних або проходження медкомісії. Ну і до наративів. Мовляв, зачистки в Українській православній церкві Московського патріархату можуть бути пов'язані із тим, що Зеленський намагається відволікти увагу українців від реальної кризи та проблем України. Однак наразі більшість проблем України, зокрема і зростання цін, і безробіття, і енергетична криза – це все виключно результат агресії Росії. Тож цю тезу можна віднести до наративу російської пропаганди, де Росія відхрещується від усіх деструктивних дій в Україні і перекладає свою вину на українську владу.